Місто Хуст – активне та спортивне місто. Підтвердженням такого вислову є численні спортивні заходи, які тут проводяться. Одним з них є вже традиційний напівмарафон. 2021 рік теж не став виключенням для такої спортивної ініціативи. Вже зараз триває активна підготовка до цього заходу. Вже втретє ми чекаємо всіх гостей та хустян на нашому спортивному святі. Це буде відбуватися 9 травня, друга неділя травня, якраз коли у нас мають розквітнути долина нарцисів і, в принципі, гарна весняна погода. Тому саме цей час ми вибрали для проведення. Головним організатором заходу є громадська організація «Велооб'єднання», а також всі партнери і волонтери, які долучилися. Без них ми це свято не проводимо. Зараз триває підготовка. Повним ходом триває реєстрація, вже майже 80% слотів заповнено, тому хто бажає зареєструватися, обов'язково реєструйтесь. Нагадаю про дистанції. Це головна дистанція 21 кілометр на півмарафон, естафета для двох людей по 10,5 кілометрів і естафета для чотирьох людей по 5 кілометрів 250 метрів. Також у програмі будуть дитячі забіги і благодійний забіг заради життя. В соціальних мережах можете всю інформацію знайти. Основний акцент традиційно приділяється благодійній справі, адже зібрані кошти під час благодійного забігу підуть на допомогу дитині, яка потребує лікування. Цього року вже узгодили якраз організатори з мамою, є такий хлопчик Дияк Артем, має важку недугу, будемо збирати саме йому, він є з Хуського району, і кошти, зібрані з благодійного забігу, всі будуть передані його мамі, я сподіваюся, що вони їм допоможуть. Також, щоб люди не думали, благодійний забіг, вони так само отримують стартові номери, якісь фінішні бонуси на фініші, тому якби ви вже приймаєте участь і робите добру справу, два в одному. Плюс, минулого року дуже всім сподобалось, цього року, думаю, буде ще краще. У нас була в кінці лотерея для всіх учасників, включаючи благодійний забіг. Тобто ви можете пробігти один кілометр і виграти якийсь приз. Минулого року головний приз був басейн. Цього року так само буде головний приз басейн, а також буде дуже багато призів від наших партнерів, тому якщо ви пробіжете дистанцію основну плюс благодійний забіг, ви подвоїте свої шанси виграшу у лотереї. І благодійний забіг, хоча він і забіг, але якщо ви не бігун, ви можете пройти його пішки. Не на місця, одіти собі номерок, пройти пішки. Головне – зробити внесок, зробити хорошу справу і отримати гарний настрій на фініші. Тож сьогодні місто Хуст активно готується до спортивної події «Хуст на півмарафон 2021». Захід відбудеться вже скоро, 9 травня. Всі бажаючі, долучайтесь. Ми всіх чекаємо. Звичайно, що це будуть не лише хустяни і не лише закарпатці. В основному до нас приїжджають гості з усього західного регіону і не тільки. Будьте здорові, тримайте дистанцію і все буде добре.